на підлогу. Хочеш, аби Шиза нас побачила? Шизою вони називали одну з нічних чергових виховательок. Уяви собі, який у нас дійме гвалт. Там немає нікого, я дивився. Знаєш, я не можу спати. Про тебе думаю. Скажи чесно, тобі Васька подобається? Я бачив, як ти на нього дивилась сьогодні. Коли? На перерві? Коли ви нам пиріжки принесли? Ти здурів. Ні, ти скажи, якщо він тобі подобається. У дверях стояла нічна чергова. Вони навіть не почули її кроків. «Сашко, це ти там?» – стишено запитала вона. Це була не Шиза, а Петрівна, тітка, яка завжди залишалася спокійною і ніколи не кричала на вихованців. Вони ставилися до неї нейтрально, тобто не придумували її образливих прізвиськ, не сміялися над нею поза очі. Шиза, не Шиза, яка вже різниця? Іру наче варом обдало. Що вихователька подумає? Що завтра влаштує? Вона вже уявляла, як та пише доповідну, і вже готова була відповісти щось пронизливо малодушне. «Вибачте, ми тут просто розмовляємо», але не встигла. «Іди до себе, Сашко», – тихо сказала Петрівна. «Не поспішайте, все ваше буде». Повернулася і пішла геть. Саня з Іриною з 2-3 секунди мовчали, а потім приснули тихенько нервовим сміхом. Ото попали. «Та йди вже», – легенько відштовхнула Сашка дівчина. Але відразу встати і піти було для нього неприпустимою легкодухістю. Учителі вважали його самовпевненим і зарозумілим хлопцем. «Я сам знаю, що мені робити», – ніби говорив він всім своїм виглядом, коли його починали виховувати. Тільки Ірини слухався. Їхній класний керівник Василь Степанович відверто експлуатував особливе ставлення Сашка до дівчини. «Іро, поклич Сашка на медогляд, негайно поклич, він у футбол грає». І вона виходила на подвір'я, наближалась до краю поля. «Сань, зайди у медкабінет, зараз, будь ласка». І той виходив з гри під здивовані погляди хлопців. Якби Петрівна, застукавши їх у дівочій спальні, сказала щось цілком очікуване від дорослих, наприклад, «Нумо швидко, я сказала, як не соромно», він би не послухався. Почав би сперечатися, хамити, загнав би ситуацію у глухий кут. Будь-які катастрофічні наслідки нічного інциденту були б для нього меншим лихом, аніж зневажлива думка, яка могла б промайнути в очах його дівчини. Але Петрівна навіть не увімкнула світла. А це зробив би кожен вихователь від Шизи до директора інтернату. Зробив би автоматично, почувши голоси юнака та юнки в спальні. А Петрівна пішла геть, знаючи, що Сашко піде за нею. Довіра зобов'язує. Особливо таких гонорових хлопців-їжаків. «Васька завтра вб'ю», – весело пообіцяв Сашко, поцілував Іру і вийшов. Від давнього шкільного спогаду щось незворотньо змінилось у сприйнятті цього літнього вечора. Небезпечна і захоплива гра у стосунки перестала вабити. Ірина любила гру між чоловіком і жінкою з усіма її несподіваними ходами, блефуваннями, піддавками і тимчасовими перемогами. Вона приймала це як хорошу партію в шахи. Головне було вибрати рівного собі партнера. Відчувала, що врешті-решт переможе вона, а не він. І цього разу її бентежила перспектива віддатися течії подій, дістатися межі і повернути назад до свого берега, а можливо і не повернути. Бо де ж він, свій берег? Шукай, не шукай, все не те. Подивилася на Геннадія. Була ж сьогодні думка, може це він? Які зараз з нею за одним столом. Можливо, недосконале, але ж єднання, священну територію двох.
сферу з двох половинок. Спати хочу. Несподівано навіть для себе сказала Ірина. Добраніч усім. Я думав, ми у карти пограємо, здивувався Борис. 2 на 2. Вона мовчки торкнулася рукою його спини і пішла до їхньої кімнати, знаючи уже напевно, що із Геннадієм Левковичем і з Борисом у неї нічого не буде. Чому про Сашка згадала? Після нього вона тільки свого чоловіка так кохала. І обох не зберегла. Стриптиз. У нічному клубі, неподалік від Іриного дому, середа жіночий день. Свої фіалки щосереди. Для жінок від 16 до глибоко постбальзаківського віку ухід безкоштовний. Цього разу у програмі незрівнянний Макс із Києва. Вирішили піти подивитися, що за Макс такий, чи справді незрівнянний. Дорогою зустріли Єрохіна, більдредактора Галиного журналу. Він попросився до неї у команду з газети конкурента, щойно почувши про її плани. Єрохін був професіоналом екстра-класу, хоча досить часто дозволяв собі випити, щоправда, після роботи. Вечір тільки починався, а Єрохін уже був добряче на підпитку, тому сміливіший і говіркіший, аніж зазвичай. «Які люди і без охорони!» – вигукнув він. «Приємно бачити вас не біля комп'ютера в редакції, а на вечірній вулиці. До речі, про пташок не у діловому костюмі, та ще й в фантастичній компанії», голосно гудів, обводячи поглядом усю четвірку. Він знав подруг своєї шефині. «Не смію запитати, куди направляєтеся?» «Ти нам усю рибу розлякав», – привіталася Ірина. «Чого кричиш?» – відізвалася і шефиня. «Ми, Єрохін, на стриптиз направляємося. Дай дорогу». Єрохін було усміхнувся, жарти, мовляв, розумів, не дурний, але уторопав, що це правда. І навіть трохи протверезів. «Я мушу це бачити. І не піду до Чурльоніса, он його вікна світяться. Піду з вами. Чи пролітаю, як фанера над Парижем? Візьміть з собою. Готовий на все. Ваші умови». «Змінити стать», – запропонувала Галя. «Тільки тоді буде можливість побачити незрівнянного Макса з Києва. Сьогодні в клубі жіночий день». Єрохін провів шефиню з товаришками під самі двері, а коли жінки увійшли до клубу, припав до скляної стіни і дивився йому слід через бінокль зі складених трубочками пальців. Більд-редактор мав ще одну особливість. Перебравши алкоголю, наступного дня випускав з пам'яті деякі епізоди того, що відбувалося напередодні. Завтра можна буде розповісти йому страшну історію про те, як він, увівши в оману охорону нічного клубу, проскочив всередину і голосніше від усіх кричав «Максові, браво!» Повірить. Занадто багато, однак, випив Єрохін. Галя згадала, як він колись знайомив її зі своїм другом-художником, якого усі називали Чурльонісом, хоча у нього було інше прізвище. «Це Чурльоніс. У нас номери телефонів відрізняються лише останньою цифрою. В одного один, іншого два». Телефон Єрохіна Галя подивилась в адресну книжку мобілки, закінчувався на одиничку. Набрала такий самий, лише з двійкою. «Чурльоніс, вийдіть, зустріньте Єрохіна. Він уже під вашим будинком, визирніть у вікно. Він на вході у нічний клуб спілкується з охоронцем». «Хто це?» – встигла ще почути Галя, натискаючи на червону кнопку. У залі нікого. «Байдуже, мовляв, або, мовляв, можна?» «Сюди, будь ласка», – показала рукою дівчина, «але треба доплатити 40 гривень». «За що?» – усміхнулась Луїза, так ніби дівчина запропонувала повернути кожній по 20.
за можливість вибрати столик у порожній залі. Не турбуйтеся даремно, ми сядемо за свій. Замовляти щось будете? Принесіть спочатку меню. Розмовляти було практично неможливо, хіба обмінюватися короткими фразами, голосно повторюючи їх. Дві дівчинки років по 17, занадто розкуто, мабуть, від збентеження, увійшли до зали. Узесенькі джинси, коротенькі топи, пірсинги в пупках. Ще три малолітки також у топіках і джинсах сіли за свій столик. Ото і вся публіка. Світло на 3 секунди згасло і знову засяяло, уже з новою силою, пульсуючи у такт з музикою. На сцену вискочив, манірно переставляючи ноги, худенький хлопець в східному блискучому халаті. «Вас вітає незрівнянний Макс із Києва!» – урочисто виголосив хтось невидимий. Макс завмер в позі статуї Незалежності на центральному столичному майдані. У піднятих над головою руках бракувало лише гілки слави. Багатообіцяючим жестом розчахнув халат і повільно витягнув зі стрінгів, на яких стразами було викладено слово «швед», «довжелезне боа». Помах руками, і над головою танцівника на кілька секунд зависло коромисло з кольорового пір'я, точнісінько кам'яна балована Галя із Майдану. Глядачки співчутливо спостерігали за сірничковими ноженятами стриптизера і його урочистим виразом обличчя. Ритм музики почастішав, нагадуючи барабанний дріб, і Макс рішуче скинув халат, залишившись в червоних стрінгах та червоних чобітках. Дубця виявилася кістлявою і пласкою, як у тушки кролика. Він надзвичайно старався, з помітним зусиллям утримуючи на обличчі пластмасовий завчений усміх. Його було дуже шкода, а потім стало дуже смішно. Вечір закінчився істеричним реготом на нічній вулиці. Сміялися так, що таксист, приїхавши за викликом, повідомив: «Їхав на ваш сміх. Було чути ще за рогом». Спочатку завезли додому Ірину, потім Луїзу. Почекали, поки засвітиться її вікно на кухні. Наступним за маршрутом був дім Галі. «Давай завтра в обідню перерву пробіжимося по вернісажу, по антикварних рядах», – запропонувала Магда. «Я йду до лікаря». Галя взялася за ручку дверцят. «Мені призначили операцію, щитовидку треба забрати повністю, уявляєш?» Магді відібрало мову. Таксист незворушно чекав сигналу, аби їхати далі. «Підемо разом», – прийшла до тями Магда. «Я зараз приїду додому і тобі зателефоную». До лікаря Галя все ж пішла сама. «Не треба мене супроводжувати, не ображайся». «Але не до свого, а до іншого», – за підказкою подруги. Магда обдзвонила всіх своїх знайомих і вийшла таки на ендокринолога з доброю репутацією. «Поговори з нею, а тоді вже прийматимеш рішення», – порадила Галі. Лікарку звали Наталя Вікторівна. Від неї хотілося позичити в особисте користування відразу кілька рис. Манеру слухати уважно, не перебиваючи, ледь помітним рухом даючи зрозуміти, коли виникає запитання. Відсутність слів-паразитів – як і будь-яких зайвих слів. Здатність водити ручкою на папері легко, без зусиль, немов пензлем. І аристократичну звичку тримати спину рівно, без напруги. Згодом, через кілька зустрічей, виявилося, що Наталя Вікторівна на білому цупкому папері акуратним і несподівано, як для лікаря, розбірливим почерком, вона розписала схему лікування на перші 3 тижні. Внизу під назвами ліків додала народну пораду: прикладати до шиї свіжий домашній сир, чергуючи через день зі свіжим капустяним листком. Ця рекомендація
незвично виглядало поруч із назвами таблеток, однак головне, що почула Галя, стосувалося не ліків. «У вас гіпотиреоз. Це означає уповільнений обмін речовин», – пояснила лікарка. «Для того, аби почуватися добре, мусите самі пришвидшувати обмін речовин. Запишіться на плавання, бігайте зранку або ввечері, ходіть на теніс. Робіть що завгодно, аби більше рухатися. Це буде додатковим, дуже відчутним стимулом для щитовидки, щоб вона не засинала». Написала наприкінці списаного аркуша слово «рухатися» і підкреслила його. «Хай вам постійно нагадує про себе синдром Міка Джаггера», закінчуючи розмову, порадила. Цей співак міг би насолоджуватися спокійним життям пенсіонера, збавивши темп відповідно до віку, адже йому за 60. А він їздить у тривалі турне з Rolling Stones, неабияк фізично навантажує себе. Вам доведеться завжди рухатися більше, ніж іншим. Запам'ятайте це, будь ласка. На ранковий біг у Галі не знаходилося зайвих 40 хвилин. Більше тижня вона не протрималася. Плавання теж потребувало додаткових півтори, а то й 2 години, поки до басейну доїдеш, поки назад повернешся. Вона знайшла свій варіант. Почала ходити пішки з роботи. Дорога додому забирала рівно 50 хвилин. Їх не можна було порівняти зі звичними 20 хвилинами сидіння в автівці поруч із водієм. Наприкінці робочого дня Галя перевзувалась в кросівки і виходила на вулицю у перечутті задоволення. Через півгодини швидкої ході на зміну втомі приходила легкість і піднесення. А коли майже за годину переступала поріг дому, за плечима тріпотіли крила. Що робитиме, коли прийде осінь і ввечерітиме швидко, ще не вирішила. Буде день, буде й пісня. Луїза заміряла для подруги відстань від роботи додому на своєму волошковому «Шевроле» 5 км 200 м. Маршрут частково пролягав вулицею, що називалася Хуторівка. Нещодавно саме Хуторівка була чи не найзанедбанішою вулицею в районі. Навіть тротуару і ліхтарів тут не було. Але міська влада і 2 потужні хуторівські новобудови, гуртовий ринок і Богословська академія, об'єднали свої зусилля. І тепер вулицю Попелюшку не впізнати. Крапкою над «і» у цих перетвореннях стали бузок і жасмин, посаджені уздовж траси. Від травня по липень тут стояв аромат квітучих кущів. Учорашнє сіре чудовисько, бетонний міст поблизу тюрми, перетворився на тріумфальну арку. І тепер над дорогою звисали яскраві гірлянди петунії, а восени полум'яніли кущики рудих хризантем. У добусковий жасминний період на карті геопатогенних зон міста ця ділянка дороги була позначена як найнебезпечніша. Знавці пояснювали, що в давні часи тут відбулася жорстока січ, в якій полягло сотні людей. Тут, поблизу тюрми, водії несподівано могли втратити на кілька секунд свідомість. За кількістю аварій і нещасних випадків, місцина донедавна тримала сумну першість міста. Але поступово львів'яни зауважили, що упорядкована квітуча вулиця більше не потрапляє у міліцейсько-даїшні зведення. Коли ж фахівці-геопатологи ні сіло, ні упало, билася сонною, байдужою, відчувала у голові огидну туманну загальмованість, примушувала себе робити те, чого в такі хвилини найменше чекала від себе. Танцювала, увімкнувши музичний телеканал, або мила підлогу, або наказувала собі 50 вправ млин і 50 присідань. Допомагало. Додатковим бонусом за всі старання першого місяця лікувальної фізкультури
стало зауваження завжди чимось незадоволеної сусідки Романи. Вона зупинила Галю біля ліфта, поцікавилася, що нового, і безрадісно підвела риску. «У тебе все добре, бо не маєш проблем зі здоров'ям, он як очі сяють». Романа мала звичку зупинити сусідку на сходах, лагідно поцікавитися, як здоров'я, уважно вислухати чемну і коротку відповідь і зарядити у відповідь докладну півгодинну розповідь, що починалася зі слів. «А я вчора була у лікаря, і байдуже їй було, що вимушений слухач спізнюється на роботу або з роботи додому на початок телевізійного ток-шоу. Її мусили слухати, бо за свою увагу вона вимагала уваги в кілька разів більшої». Романа набрала повітря в груди і уже було почала. «А я вчора була в лікаря». Але Галя, навчена сумним досвідом попередніх вислуховувань, у якому боці колеї, який був зранку присмак у роті, встигла вставити свою репліку. «Хто ж проблем не має зі здоров'ям? У мене, наприклад, у крові часом забагато ендорфінів». Романа співчутливо і водночас зі втіхою в очах похитала головою. «Що то є? Гірше за холестерин?» Галя хотіла у відповідь жартівливо розвинути тему, але зупинив природний жаль до людей, особливо до недалеких. Пояснила, як є. Такі мікроелементи, що дають почуття задоволення і щастя. На обличчі сусідки застиг вираз розгубленості. Вона намагалася вникнути в почуте. «Забагато? А тим, кому бракує ендорфінів, треба їсти шоколад. Щось стервозно веселе таке ворухнулось всередині, просячись на волю. І Галя додала: аби мати хороший секс. Кодекс правил молодої жінки невизначеного віку. Повсідалися на прогрітому сонцем камені магдової лавки фортеці, діти не вилазили б з верш цього чудернацького замку. Але й дорослі, друзі господарів, найбільше любили саме це місце в саду. Магда на правах господині та автора творіння сиділа на найнижчій сходинці, майже в траві. Ірина з Луїзою на найкращих місцях. Галя в апендексі, на меншій лавці, прилаштованій біля основної. Пили каву, смачно хрумтіли домашніми хрустиками, які годину тому приготувала Магда. Вона була у відпустці. Цього разу нікуди не поїхала. Ігор мав купу роботи, а поодинці вони не їздили відпочивати. Усі спочатку відмовилися від солодощів. «Ти що? Навіть не пропонуй? Літо в розпалі. Ще не раз вийдемо на озера. Зайвим кілограмом дружнє і категоричне ні». А потім одна рука потягнулася до апетитного, присипаного цукровою пудрою кручальника, друга – Галя, яка вже тиждень знову обходилася без вечері після 6-ї години, трималася найдовше. З хвилину ситуація перебувала під контролем, мужньо спостерігала за астрономічним неподобством подруг і, зрештою, приєдналась до них. Закінчилася нетривала, але інтенсивна хрустикова вакханалія цілком логічно. «Що? Кажу ж вам, це він. Здається. Уже думала, все, приїхали. Раді вас вітати у клубі «Менопауза». А через 2 місяці знову все нормально. От бачиш, панікерко, розвела тут клімакофобію». І знов затримка. «Клімакофобія, дурепи, це не те, що ви подумали, а страх ходіння сходами. Є така фобія. Але однаково щось передчасно. В 45 зарано. Говорили всі разом,
чудово чуючи і розуміючи одна одну. Ой, налякала їжака голою дупою, зневажливо пирскнула Ірина. Я навіть зрадію, чесне слово. Нарешті не треба буде ні про що турбуватися. Можна, не можна, той день, не той день. Може, тому й погладшала, ніби й не чуючи далі вела своє Магда. Під грудьми і на животі якісь складки з'явилися. Звичайно, тому. А всі ці хрустики і наполеони ні до чого. Ірина розстібнула гудзик на джинсах. У мене, мабуть, теж клімакс. Ух, аж дихати важко. Та ну тебе, Ірко, засміялася Луїза. Але справді даремно ми так нажерлися. Слабачки. А справжні жінки роками не їдять тортів, не можуть згадати смак смаженої картоплі. І це неправильно, зауважила Галя. Якщо чогось дуже хочеться, то краще дозволити собі, аніж утримуватися і страждати. Просто з'їсти повільно, маленький шматочок. Як ми сьогодні, іронічно уточнила Луїза. Їй, на відміну від інших, вдалося зупинитися на третьому хрустику. Галя розповіла про новий, а насправді дуже старий метод контролю за вагою. За місячним календарем, до якого жінки особливо чутливі. Ще в стародавні часи, буцімто було відомо, все, що їси на повний місяць, легко перетворюється у зайві кілограми і залягає тягарем на стегнах і животі. У цей період треба обмежувати себе в їжі. На молодий місяць, що росте, теж не варто їсти досхочу, бо уріст іде не тільки місяць, але й вага. У цей період місяць на небі схожий на скибочку, як права частина літери «Р». А старіючий місяць нагадує букву «С». Ці дні можна особливо себе не обмежувати. Усе, що спожив, згоряє, перетворюється на енергію. Отже, місяць росте, літера «Р» – не жерти. Літера «С» у небі – місяць старіє, йде на спад. Не відмовляй собі у кулінарних радощах. Повне «О» – будь обережною, пам'ятай про фігуру. Що там, до речі, на небі? Чотири пари очей подивилися у безхмарну височінь раннього вечора. Там ледь помітно проглядалася бліда тоненька літера «С». Ну то що? Ще по хрустику, запропонувала Ірина. Якби існував кодекс правил молодої жінки невизначеного віку, всі слова з великої літери. Галя показала указівним пальцем це уточнення у повітрі. Там ніколи не було б категоричних заборон, особливо щодо їжі. Навпаки, від імені жінки були б сформульовані не правила заборони, а правила дозволи. Вловлюєте? Різниця колосальна. Скажімо, таке правило. Деколи я дозволяю собі поласувати улюбленою, але позбавленою користі стравою. Деколи я дозволяю собі трошки випити, але з великим задоволенням, додала Луїза. Правильно? Лягаю спати не пізніше 11-ї вечора, вступила у гру Магда. Не тому, що так треба, а тому, що мені так подобається. Їм не менше 2 яблук на день із зернятками, підхопила Ірина. Так, не боюся клімаксу та інших фізіологічних змін в організмі. Люблю свою роботу, пішла на новий виток Галя. Люблю свого чоловіка, не здавалася Магда. Люблю запах мужчини, підтримала Ірина. Усі засміялися. Який саме? Запах шкарпеток чи тютюну? Спітнілої сорочки? Досить, мантелепи, ви програли. Задоволено констатувала Ірина. Магда запропонувала всім залишитись на ночівлю. Завтра ж неділя. Можна увечері посидіти біля вогнища, поїсти печеної картоплі, тим більше, що місяць буквою «С». Зранку відіспатися.
«Я, в принципі, можу. Вітя у Києві буде лише в понеділок», – погодилася Галя. «Хлопці в Карпатах на Петрос піднімаються». Луїза знизала плечима. «Залишайтеся», – вирішила за усіх Ірина. «А я їду, бо не хочу Соньку саму залишати. Повернуся до вас о 10:00. Пропоную завтра пройтися по дорогих бутиках і блошиних ринках. Погоджуєтеся? Обіцяю незабутні враження. Маю замовлення на оформлення кімнати у японському стилі. Собі теж хочеться щось для натхнення прикупити. Магді подивимося дещо в колекцію. Галі якийсь лаконічний додаток, щось ділове в офіс. А Луїзі мені треба якусь деталь у кадр. Аксесуар чи що? Підхопила Луїза. Щось викличне, зухвале. На межі кіччю. Які блошині ринки? На секонд-хенд не піду. Магда почала збирати горнятка. Я теж не маю бажання, підтримала подругу Галя. Чому? Поцікавилася Ірина. Соромитися? Комплексуєте. Якщо не цікаво, в принципі, одна справа. Якщо цікаво, але соромитися зовсім інша. Тільки абсолютно вільна людина може, не кримпуючись, кримпуватися, соромитися, ходити на блошині ринки та у крамнички секонд-хенду. Багатьох приваблюють копійчані ціни за якісний товар, і вони б раді зекономити, але за умови, щоб їх ніхто не бачив у цих компрометуючих місцях. Якби ви знали, які люди ходять потайки до торговців елітним секонд-хендом. Дружини високих чиновників, власниці дорогих крамничок, успішні спортсмени, художники, журналісти, артисти. А є ще категорія понтовиків, які ще й хваляться. Це я в бутику купила, шалені бабки викинула. Усе. Завтра йдемо в народ вичавлювати з себе рабів. Незабаром ці ринки дрібних торговців закриють, а замість них справа ж вигідна. Повідкривають супермаркети секонд-хенду. Подруги мовчали. Кому потрібний захисний антураж, камуфляж? Тому привезу перуки, окуляри та інші прибамбаси. Замовляйте, не поступалася Ірина. Тобі, Галко, як журналісту, цей досвід необхідний, а ти, Магдо, інакше свою колекцію старожитного одягу не поповниш. Що скажеш, Луїзо? Я готова. Ну, до завтра. Секонд-хенд. Для походу Луїза вибрала собі образ сучасного гавроша. Їй личив тінейджерський комплект з ринених припасів. Широкі штани з багатьма кишенями, легка вітрівка з капюшоном, кепка з дашком, під якою вона сховала свою вогняну гриву, текстильні черевики і невеликий заплічник. Те, що треба, оцінила прикид Ірина, оглянувши подругу. Магда до останнього відмовлялася. «Краще я вас вдома почекаю, книдлі наліплю». Але нарешті і вона долучилась до гри. Вийшла до подруг у довгій сукні. «Я вирядилася?» – здивувалася Галя. «Я сьогодні як сіра миша. На такій жінці погляд не затримується. Все на ній було безбарвним, зібрані джинси, невиразна футболка без малюнків та написів, кросівки і бандана, навіть маленька шкіряна сумочка на поясі. Але ж ти сірою мишею ніколи не ходиш!» – не відступала Ірина. «Це ж не ти, а як знайомих зустрінеш?» Запитаю, що сталося. «Яких знайомих?» За язик себе вкуси, злякалася Галя. «Зараз нікуди не піду». «А куди будеш складати свої покупки?» Ірина проігнорувала репліку подруги. «Я пакет взяла. Він у Магди в торбі». «Ну, вперед!» Ірина виглядала, як завжди, тобто яскраво і помітно.
«Так і підеш?» – не повірила Галя. «Звичайно, ні». Ірина потягнулася до верхньої полиці, висмикнула звідти за шнурок стару зимову вуханку, забуту у передпокої з минулорічних холодів, натягнула її по самісінькі брови. «Щоб не привертати зайвої уваги», – без тіні іронії пояснила вона. Подруги засміялися, стягнули з неї кроляче неподобство і рушили до Луїзиного «Шевроле». Уздовж кільцевої дороги тягнулася доглянута смуга соковитої кукурудзи. «З чим у вас кукурудза?» – асоціюється, – запитала Галя. «З Хрущовим», – недовго думаючи, озвалася Мада. «А у мене з кукурудзяними пластівцями у маленьких паперових коробочках, не таких, як зараз, а які у дитинстві були». Луїза не відволікалася від керма, але у розмові брала активну участь. «А я згадую бабусину кулешу». Кулеша – страва з кукурудзяного борошна. Зварено в печі. Її ще потім у братруру ставили, аби упріла. Відповіла на своє ж запитання Галя, витримавши невеличку паузу. «Ми її їли ще гарячою зі свіжим молоком. Тоді вона робилася рідкою, розпускалась в молоці без грудочок, або холодною теж з молоком. З підсмаженими шкварками і цибулею кулеша була дуже смачна, а дідо полюбляв кулешу із квасним молоком». Галя почекала, чи скаже щось Ірина, але та мовчала і тоді додала. «І ще я бачу кукурудзу, згадую сукню Ірини для прийому в англійської королеви». Дівчата знали в усіх подробицях подію, коли Ірину запросили на прийом до її величності, Єлизавети ІІ. Але час від часу випитували нові нюанси. «Коли мені буде років так з 90, сміялася Ірина, це лаконічне оповідання перетвориться на пишну, розлогу повість з багатьма деталями. Візит до Єлизавети ІІ трапився в житті Ірини, коли вона виграла конкурс однієї сукні, який проводив у країнах Європи концерн британської моди. Ірина, ставши переможницею в Україні, отримала можливість відвідати Велику Британію. На прийом до англійської королеви одягнула сукню зі своєї останньої колекції. Понизу спідниці з синього шовку, широкою каймою, стояла вишита зеленими нитками соковита кукурудза. Здалеку сукня привертала увагу хіба досконалим кроєм. Але справжній ефект справляла на відстані витягнутої руки деталями і нюансами ефектної вишивки стебел, листя і качанів кукурудзи у скручених спіралями сховках. Сукню доповнювала група підтримки, ефектна сумочка і парадовий капелюшок, які вже давно чекали виходу в світ. Їх Ірина придбала в пані Зоні із площі Ринок, яка запевняла, що і торбинка, і капелюшок масивний пуп'янок квітки, схожий на корону, який вивершував ажурну металеву планку у верхній частині торбинки. Пару білій торбинці склав молочний капелюшок із вуалькою та букетиком штучних маргариток. Образ довершили вив'язані львівською майстриною Олею ажурні короткі рукавички. Компанію речам-аристократам склали дві живі маргаритки – зірвані на виході з готелю «Шерлок Холмс» на Бейкер-стріт, де українська дизайнерка жила у номері за 155 фунтів стерлінгів за добу. Маргаритки з тоненькими, але міцними, як цвяшки, стеблами Ірина встромила у дірочки у мочках вух. На прийомі, який відбувався на галявині перед Букінгемським палацом, після третьої чашки чаю з вершками, до Ірини підійшла Вів'єн Вестфуд. Було сіруде, як апельсин.
забагато пудри, від чого зморшки зробилися ще помітнішими. Лаконічного крою сукня, яка однаково доречно виглядала б і у палаці, і у халупі, обов'язкові для таких випадків капелюшок і рукавички. А на ногах, як виклик, провокація і підтвердження репутації башкетниці. Ручної роботи вовняні постоли на підборах, перехоплені шкіряними шнурами на лиці. Незрівнянна Вів'єн, улюблений дизайнер, кумир студентських років, бунтар у царині моди, справді вільна людина. Ірина не могла прийти до тями. Будь-яку згадку про Вів'єн Ірина шукала 25 років тому в польських журналах. Наураз приймала всі ідеї і сумнівні вибрики цієї тоді вже зрілої жінки, яка започаткувала новий напрям в молодіжній моді. А тепер вона стояла на відстані 2 кроків і усміхалася Ірині. «Я голосувала за вашу конкурсну сукню», – почула ошелешена Ірина голос свого кумира. У ній витримано точне співвідношення вишуканості та кіччу. Ніщо ні над чим не бере гору, повний паритет. Хоча інколи і досконалі пропорції варто порушувати. «А ти що?» – Луїза забула деталі зустрічі подруги із своїм кумиром і прагнула подробиць. «А я стою, мовчу», – ніби язик проковтнула. Ірині й тепер було не по собі від тої давньої розгубленості. Стільки всього могла сказати їй, а мову відняло. Отямилася, коли вона відійшла. «А ти ще колись про маргаритки розказувала?» «Ви ж знаєте, побачила вона мої маргаритки у вухах. Я теж засміялася, так робила. Жодна інша квітка настільки вдало не встромляється в дірочку у вусі, як маргаритка. І відійшла до Маккуїна. Він тоді ще був рожево-рудий грубасик, а не худорлявий блондин, як зараз. А я тоді укотре переконалася, є якийсь вищий банк даних, до якого одночасно можуть підключатися різні люди, спеціалісти одного напряму. Можна відчути певну, дуже конкретну тенденцію і колекції дизайнерів в Лондоні, Києві, виявляється настільки подібними, ніби розробляли їх 2 дизайнери разом. Або однаково пожартувати, як вистоює з маргаритками у вусі. Збоку це виглядатиме як плагіат або наслідування, але майстри рівня Вествуд розуміють, такі збіги можливі. Вони йдуть від занурення в матеріал та від зацикленості на улюбленій справі. «Цікаво, чи була тоді на Вествуд білизна?» – обізвалася Луїза. «Звісно, що була», – запевнила Ірина. «Вествуд не повторюється. Ви про що?» – не зрозуміла Магда з Галею. Їм пояснили, коли Вів'єн стала скандальною зіркою британської моди, її запросили на прийом до королеви. У той час дизайнер випускала манекенниць на подіум у зухвало поєднаних речах різних напрямів. В стилі різних епох міняла місцями акценти і утрирувала деталі. Особливо шокували атласні бюстгальтери, одягнуті на вовняні светри. У чому прийде у Букінгемський палац королева епатажу? Це питання хвилювало багатьох. На диво, Вествуд нічим не порушила вимог дрес-коду, виглядала як аристократка, але на ній не було спідньої білизни. Вів'єн подбала про те, аби ця пікантна подробиця туалету не залишилася таємницею. Журналісти намагалися зробити з цього скандал, та Єлизавета ІІ по-королівськи проігнорувала їхні спроби. За розмовами доїхали до базару і ледве знайшли місце, щоб припаркуватися. Людський мурашник хаотично рухався уздовж рядів з одягом, взуттям, іграшками, ковдрами, килимами, рушниками. Товар височив горами на розкладачках, фанерних збірних столах, накритих циратами. Лише деякі речі акуратно висіли на простеньких кронштейнах, встановлених просто на землі. Серед продавців і покупців переважали жінки. Порпалися у лахах, немов кури у смітті. Міряли штани, одягаючи їх під спідницями. Ніхто ні на кого не звертав уваги. Усіх цікавили лише речі. Натовп був напрочуд різношесним.
блякло вдягнуті бабусі з пакетами Bosch у руках, молоді мами з нетерплячими малюками у візочках, яскраві дівчата у дорогому взутті на недоречних тут шпильках, хлопці-підлітки у футболках на виріст. «Нам туди!» Ірина, як полководець, показала рукою напрямок і рушила першою. Принишклі подруги потягнулися за нею. Вони вже шкодували, що приїхали сюди. Ірина байдуже оминула кілька живописних розвалів, не збавивши темпу. Тут не потріб, тут дорого. Упевнено вела до дальніх розкладачок. За ними виявився ряд крамничок, схожих на металеві гаражі. А в одному із таких ангарів зробили першу зупинку. «Привіт, Світлано!» – привіталася Ірина із засмаглою, немов циганка, молодицею. «Чим потішиш?» «Здрасті! Якби ти зателефонувала не вчора, а трохи раніше, я б відклала для тебе». Смаглявка витягнула пластикову торбу з хустками і шаликами. «Але дещо є. Стелла Маккартні. Бачиш, написано. І ще, як же ж воно, Макс Мара». «Подивимося». Ірина поставила великий цупкий пакет на стіл, висипала у міст перед подругами. На столі виросла купа шовку, батисту, органзи, батику. «Тепер усе складаємо назад. Те, що сподобалося, в бік», – проінструктувала вона. «Налітай!» «Дивись, на хусті назва фірми зрізана», – показала їй Луїза молочний однотонний шалик з натурального шовку. «Тут все нове, з Німеччини. Не кондиція або останні річі з партії. А лейбл з назвою фірми зрізають в крамницях, коли списують товар, щоб не опускати марку. Не робити їй антирекламу», – пояснила Ірина. «Найменший дефект – це вже невідповідність рівню фірми. Річ відкидають в спеціальний кошик, попередньо знищивши згадку про ім'я. Стоп! Що за хустка тепла промайнула?» Розгорнула вовняний квадрат моїй тітці Улі. «Скільки вона?» «За 5 забирай. Не сезон», – відгукнулася Смаглявка. «За 5? Не зрозумів ніхто. «Доларів? Євро?» «Гривень», – пояснила Ірина. «Ну, чого стоїте, як засватані?» З цього моменту персональні кубки почали рости на очах. «Що твій малий?» Ірина виявилася обізнаною у приватних справах продавця. «А, не питай». Світлана шукала щось на полицях. «Не хоче на музику ходити і край. Каже, що йому цікаво на карате, а я йому: ходитимеш і туди, і туди. І ще на англійську запишу, потім подякує. Мені, бо світу».